гарбуз по-грецьки. Нам треба цей гарбуз спочатку почистити. Отак. Ріжемо його на кусочки. 400-500 грамів. Чистимо гарбуз. Мені так простіше обрізати. Ось так. На кусочки, а потім обчищати шкірку. Обрізаємо. Звільняємо від м'якоті всередині. І так весь гарбуз чистий. Гарбуз по-грецьки від шкірки почистили, від м'якоті теж. А тепер ріжемо ось такі кусочки. На такі шматочки ріжемо наш гарбуз. Не дуже дрібно і не дуже великими шматочками. Приблизно такі шматочки. Це великі. Так, тепер гарбузи переміщаємо на гарячу пательню. На великому вогні сильно, 5-6 хвилин прожарюємо. При цьому додаємо сіль за смаком. Сушений базилік рекомендують, мене немає, є ось такі травки, сюди додала чималеньку суміш трав, вони мені подобаються, перець, червоний перець, паприка, хто що любить, базилік, повторюсь, нема, чорний перець. Трошки пісніше додамо ще чеснок. Перемішуємо на гарячій пательні. Це має підсмажитися. 5-6 хвилин підсмажилися розмаріна. Наші шматочки гарбуза. Тепер ще трошки сюди сушеного чесника. Або 1-2 зубчики свіжого чеснику. Додаємо. Даємо ще хвилинки, 1-2 хвилинки присмажитись на пательні, на великому вогні, до такої золотистого, золотистого кольору, скажімо так, 5-6-7 хвилинок буквально жарно смажимо, жаримо, смажимо шматочки гарбуза. Але ще 2 хвилини відсмажили. Поки що виключаємо плитку. Тепер виключили нашу плиту і засмажені на сковорідці пательні наші шматки гарбузів. Викладаємо у форму. Можна просто в форму, я вирішила покрити фольгою. Викладаємо все у форму. Так. Сюди додаємо ще 2 столові, додаємо сюди 2 столові ложки води. Ну, 2-3. Накриваємо фольгою. Ставимо ще в духовку, нагріту до 180 градусів, 180 градусів на 20-30 хвилин. Накриваємо. Даємо протушити ще 20. Готується от в духовці наш гарнір, гарбуз по-грецьки. Ми беремо ось такий добрий шматок. Трохи підкопченого м'яса. Беремо такі великі 2 шматочки, бо нас двоє.
Все інше йде в холодильник. І кладемо на пательню і підсмажуємо на великому спочатку вогні з двох сторін. Це м'ясо. На великому вогні підсмажуємо з однієї сторони наші шматки великі м'яса з іншої. Підсмажуємо. Два куски м'яса ставимо на плавильний вогонь. Ну, я десь на двійку навіть можу ставити. Знову ж таки луски додаю сюди води і накриваю перелі до грішка і накриваємо, хай протушиться. Щоб м'ясо було, хай протушиться, щоб м'ясо було м'яким. Отже, наше м'ясо готове. Опа, їх викидаємо на тарілку. Такі два шматочки. Так, наш гарнір гарбуз по-грецьки готовий. Будемо обідати. Дуже смачно, рекомендую. Гарбуз по-грецьки. На сьогодні у нас обід готов. У нас м'ясо, як воно все це називається? Каслер. Як? Каслер. Каслер, тобто трошки підкопчене, підсмажене нами і на гарнір гарбуз по-грецьки. Смачного нам всім. У нас новий стіл. Похвастаюсь. У нас новий дерев'яний гарнющий стіл. Смачного нам усім на новому столі.